Знизити ціни на пальне вимагали сьогодні водії в різних містах України. Акцію проводили з ініціативи громадського об'єднання «Автоєвросила». У столиці акція розпочалася о 9 ранку. Водії автівок із євро-номерами виставили машини біля тротуару в урядовому кварталі, увімкнули аварійку, стали сигналити. Інші авто могли рухатися вільно. Від посадовців протестувальники вимагали знизити ціну пального до рівня, який був навесні. Ті спеціалісти нефтяного ринку. Ті фахівці нафтогазового ринку, які давали оцінку, сказали, на акциз зараз податкове навантаження близько 40% у кожному літрі пального. І якщо акциз прив'язати до гривні і регулювати його, коли ціна нафти підвищується, то ціна акцизу знизиться. А коли ціна нафти падає, то ціна акцизу зросте. Таким чином ціна пального на заправці завжди лишається постійною. До мітингарів вийшов речник Кабінету міністрів Михайло Шевченко, запропонував вирішувати питання спільно з нафтотрейдерами. Можна врегулювати ситуацію, наприклад, запропонувавши нефтетрейдерам розробити кілька сценаріїв і з їхніми пропозиціями звернутися до Мінекономіки і Мінфіну. Зокрема, наприклад, запропоновано було, щоб вони розрахували, скільки буде, наприклад, коштувати бюджету, якщо акциз буде переведено в гривню. Скільки буде коштувати, наприклад, варіант інший, коли буде цей акциз або зменшений, або збільшений. Це вулиця Харківська в Сумах. Через виставлені в крайньому ряду автівки утворився затор. Стояло, зокрема, 10 тролейбусів, розповіла речниця місцевого комунального підприємства «Електроавтодор», «Електроавтотранс» Ірина Крячко. Маршрутки об'їжджали протестувальники кружними шляхами чи тротуарами. А це Чернівці. На центральній площі під міськрадою водії вімкнули аварійні сигнали і вийшли протестувати проти підвищення цін на пальне з плакатами.